Якщо алергія, препарат «Цитрин» допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. «Цитрин» прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. «Цитрин» діє в центрі алергії. Марафон «Єдині новини» продовжують команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Про головне далі. Семеро працівників Держлісгоспу загинули напередодні у Сумській області. Росія вдарила по них із артилерії. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Це сталося у Шосткинському районі. Під обстріл потрапив автомобіль УАЗ, у якому і їхали працівники. Також з артилерії ворог вдарив по дитячому будинку-інтернату в Білопіллі. Інформації про жертв немає. Загалом напередодні росіяни здійснили 21 обстріл прикордоння. Зафіксовано 101 вибух. Терористи використали міномети, артилерію, БПЛА та гелікоптери. Обстрілів зазнали 8 громад. 28 бойових зіткнень за минулу добу. Ворог продовжує штурмувати позиції наших воїнів на Луганщині та Донеччині. Про це у свіжому зведенні повідомляє Генштаб Збройних сил України. На Бахмутському напрямку рашисти атакували у районі Оріхово-Васильівки, Іванівського та Білої гори. Усі спроби успіхів не мали. Відбиті усі штурми й поблизу Мар'їнки. На Запорізькій та Херсонській ділянці фронту окупанти в обороні. При цьому за добу загарбники гатили майже по 20 населених пунктів регіону. Натомість українська авіація 13 разів вдарила по районах зосередження особового складу ворога. Знищено 4 зенітно-ракетних комплекси. Ракетники і артилеристи зрівняли із землею ворожий пункт управління, 8 місць зосередження росіян, 3 склади боєприпасів, 1 ЗРК та 7 артпідрозділів. Не дорахувались окупанти 2 систем ППО та станції радіоелектронної боротьби. Валерій Залужний поговорив телефоном із американським колегою Марком Міллі. Головнокомандувач ЗСУ розповів про ситуацію на фронті. На сході та півдні нашої країни тривають важкі бої оборонного та наступального характеру. Маємо певні успіхи. Реалізовуємо наші плани, рухаємося вперед, зазначив Залужний. Тим часом міністр оборони України Олексій Резніков поспілкувався зі своїм американським колегою Ллойдом Остіном. Міністри обмінялися думками напередодні чергового засідання у форматі «Рамштайн», обговорили поточну ситуацію на передовій і потреби української армії. За словами Резнікова, наші сили оборони досягають великих результатів на полі бою. За сприяння США та інших членів коаліції вони доведуть справу до кінця. Президент Сполучених Штатів Джо Байден прийняв у Білому домі генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Звірили годинники перед майбутнім самітом Альянсу і перед засіданням контактної групи з підтримки України, відомої як формат «Рамштайн», що відбудеться вже завтра. Сторони підтвердили необхідність зміцнювати НАТО і підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Допомога Україні у протистоянні російському вторгненню та підготовка до липневого саміту НАТО у Вільнюсі. Про це у Білому домі говорили президент Сполучених Штатів Джо Байден і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Очільник Альянсу сподівається, що за результатами саміту союзники активізують і пришвидшать підтримку України, що особливо важливо з огляду на наступ, який розпочало українське військо. Українці пішли в наступ. Поки рано оцінювати, але вони мають прогрес. Позиції. І чим більше українці зможуть відбити, тим сильнішу позицію матимуть за столом переговорів. Чим більше українці просунуться, тим більша ймовірність, що Путін на якомусь етапі зрозуміє, що йому ніколи не виграти цю війну. Президент Байден нагадав про необхідність для Заходу зберігати єдність. Він також виступив перед очільниками американських дипломатичних місій. Схвально відгукнувся про їхню роботу в рамках різних міжнародних об'єднань в різних регіонах – від Європи до Близького Сходу та Африки. І наголосив, війна, яку Росія розв'язала проти України, нині один з найбільших викликів для планети. Ми змогли згуртувати світ, щоб прийняти найбільші виклики нашого часу. Що це за виклики? Думаю, перш за все, це проти стояння жорстокій війні, яку Путін веде проти народу України, і допомога українцям захищатися. Іншими викликами Байден назвав конкуренцію з Китаєм, зміни клімату та можливість нової пандемії. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV», «Єдині новини».
Троє людей загинули, 13 поранені внаслідок нічного ворожого удару калібрами по Одесі. З Чорного моря росіяни запустили 4 ракети. 2 з них силам протиповітряної оборони вдалося знищити. Ті, що долетіли, розтрощили продуктовий склад однієї з торговельних мереж. Загинули 3 працівників. Також пошкоджена будівля бізнес-центру навколишньої багатоповерхівки та приміщення університету. Подробиці від Олександри Ченкової. 4 калібри окупанти вночі випустили по Одесі. За 2 хвилини після сигналу повітряної тривоги пролунали перші вибухи. Одна ракета влучила у склад мережі супермаркетів в одному зі спальних районів міста. Усі 3 загиблих – працівники компанії. Ще 7 постраждали. Підскочили і я, і кішка, і син. І все взагалі, це було дуже гучно, це було дуже потужно. Я навіть подумав, що спочатку це від того прильоту, де всі написали вже в новинах, що був приліт на промислову територію, але ні. Унаслідок повітряної атаки постраждав іще один район міста. Ударною хвилею частково зруйновані бізнес-центр, житлові будинки, церква УПЦ, музей, політехнічний університет. Усього 21 будівля. В квартирі вибило вікна, вони вилізли просто з рами. За рахунок того, що у нас було все заклеєно скотчем, дуже сильно, щільно. Вони лопнули, але не розлетілися по всій кімнаті, тому ніхто не постраждав. І це дуже важливо, щоб вони були заклеєні, тому що в таких ситуаціях вікна розлітаються просто на всю квартиру. Пошуково-рятувальні роботи вже завершені. Втім, на місці досі працює слідчо-оперативна група. Тут поранені 6 людей. Їм надали медичну допомогу. Зараз збирають дані про постраждалих, аби привести до ладу їхні оселі. Оказували першу допомогу. Були поранення не дуже значні, але так, перев'язки робили. Загалом люди нормально, всі тримаються. Комусь треба допомога, ну ми спілкуємось, допомагаємо, підтримуємо. В оперативному командуванні «Південь» кажуть, ворог продовжує застосовувати тактику терору проти мирного населення. Зараз в Одеському регіоні зберігається високий рівень ракетної загрози. На бойовому чергуванні в Чорному морі наразі перебуває 2 надводних, 1 підводний ракетоносій. Загальний залп на вчорашній вечір складав 20 ракет. 4 було використано. Наразі в Чорному морі чергують всі ті самі 3 ракетоносії, які споряджені відповідно 16 ракетами типу «Калібр». Тобто наразі ракетна небезпека дуже-дуже висока. І треба усвідомлювати, що повторні удари цілком імовірні. Уночі ворог випустив по Україні не лише ракети, а й дрони камікадзе. У військовому командуванні кажуть, це ще одне підтвердження, що таким чином окупанти намагаються виснажити нашу систему протиповітряної оборони. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факт ICTV. Єдині новини. На Херсонщині поступово відходить велика вода, але досі підтоплено понад 3000 будинків. Наша спеціальна кореспондентка Ольга Чайко щойно побувала у Чорнобаївці і готова розповісти про ситуацію там. Олю, вітаю, тобі слово. Привіт, Оресте. Дійсно, вода відходить і досить таки швидко. От за минулу ніч вона відійшла на 32 сантиметри. І це дуже добре помітно у населених пунктах. У самому Херсоні ми ще не встигли познімати на затопленому корабелі та на острів. Взагалі не пускають. Там триває комендантська година з 12 до 15. То я сподіваюся, що ми коли включимось, все-таки спробуємо туди потрапити, подивитися, що там відбувається. А от у Чорнобаївці дійсно ми подивилися, як працює ДСНС, як вони відкачують воду і з приміщень, де живуть люди. Власне, там майже сухо, так от якщо пройтись по дворах. Однак у однієї, наприклад, літньої пари, яка живе трошечки в низині, то там затоплена і хата, і підвал. Вода на кілька метрів. Людей там навіть не було під час роботи рятувальників. От що вони нам розказали. Відкачуємо, допомагаємо людям воду з підвалів. Затопило підвали людям, хати. Сьогодні зранку метри води було. 1,5 метра до 2 метрів води. Власне, воду зливають у сусідню річку, і поки що є заявки від 5 хат. У більшості оселі вода зійшла, і частково це теж робота рятувальників, те, що вони відкачували воду впродовж цього тижня. Нині люди сушать речі, скрізь лежать килими, навіть бачили линолеуми, книжки сушать прямо на дворі. Людям доведеться тепер робити ремонти. Прошу показати, як це все відбувається. На 2-3 день сильне було підтоплення.
Тут все плавало, було, це все було затоплено. Будинок нас не дуже затопило, десь сантиметрів 5. Вона стояла 2 дні, а потім почала вже потихеньку сходити. Зіною ледь підірвали, що змогли, підняли, а от піаніно закисло усе тут. Вроді граю. А ви граєте з ним? Ні, це дочка в мене. Люди згадують, що востаннє так вода стояла тут у середині 80-х років, однак тоді це, звісно, був не вибух, а просто паводок. І тоді досить таки швидко теж зійшла вода. У самому Херсоні затоплений район острів Чистокова Корабел. Також там десь це приблизно 10% міста є ще затоплені водою. На самому острові лишається 800 людей, однак ці цифри поки орієнтовні. Правоохоронці спробують перерахувати тих, хто там лишається. Загалом за цей час вдалося евакуювати 2000 громадян саме з цього небезпечного району. Вже немає заявок, близько 800 людей лишилося. Дуже багато нанесло землі, дуже багато бруду. І тому, перш за все, ДСНС повинні розчистити територію від можливих вибухонебезпечних предметів, які, можливо, нанесла вода. Потім вже наші правоохоронці зафіксують злочини, і ми вже будемо працювати над тим, щоб ліквідовувати все це. Власне, ще така цікава деталь. Побачили, що комунальники працюють тепер у Херсоні у бронежилетах, хоча кажуть, що, звісно, від обстрілів це мало допомагає. Це поки що вся інформація із Херсону. Оресте. Дякую, Олю. Ольга Чайко про ситуацію на підтопленій Херсонщині. Урятованих із Херсона тварин волонтери доправили до Івано-Франківська. Для порятунку чотирилапих в Прикарпатті об'єдналися настільки, що розібрали їх за 2 дні. Кішечки чи собаки, маленькі чи великі, породисті чи дворняги – дім знайшли усім. Війна травмує не лише людей, а й домашніх улюбленців. Франківський притулок, дім сірка за час війни із зони бойових дій, а нині ще й із підтоплення, врятував майже 400 хвостиків. Одних вивозили з-під обстрілів, інших покинули господарі. Тут знайшли прихисток чимало чотирилапих. Є собака, якого привів військовий, бо поїхав на передову. Брудні, перелякані, голодні, але живі. Лише з Миколаєва ці собаки їхали 800 кілометрів, майже 100 із Херсона, де їх врятували від загибелі. Вже годинку поспали. І це вже, бачите, хоче контакту, хоче гратися, бо він молодий. Решта спить, десь будуть, не влазять, мабуть, чи вони настільки виснажені, тому що їх лапали, з води витягували. У 2 мікроавтобусах франківські волонтери привезли 30 собак та котів. Їдемо на сім'ю. Поїхали. У притулок Леся приїхала по цуценя. Жінка із подругами написала у соцмережах про приїзд евакуйованих тварин. Частину люди розібрали по дорозі. Херсонських тварин просили доправити у сусідні області. Люди шалено хочуть тварин, хочуть допомагати. Пишуть про фінансову допомогу, про корм, про лотки. Все, що потрібно тваринам, все вони готові надавати. Тому і тваринок дуже хочуть забирати. Котиків, собачок. Це вже 4-й собака, якого Леся везе до нових господарів. Бачите, він дуже боїться. Евакуйованих тварин люди готові забирати навіть за кордон. Ця собака з Миколаєва, з першого завозу, коли також почалася війна і стріляли по Миколаєву, вони до мене звернулися, ми вивезли 12 собак від них. Цей притулок лише у перші місяці повномасштабної війни з усієї України прихистив 350 собак. Із врятованих тоді залишилося 20. Решту забрали Прикарпатці. Трохи забирав. Приїжджають, дивляться на собаки, так беруть собі. Через пережитий стрес деякі собаки досі не підпускають до себе. Аби вони знову могли довірити своє життя людям, треба чимало терпіння та любові. Для кожного треба особливі умови, особливий господар, особлива нагрузка, особливий підхід. Вони терпіння. А це місцевий собака. У притулок його привів військовий. Тиждень не їло майже, коли він її лишив тут. Приїжджав до неї 2 рази, більше не приїжджав, не знаю, чи він живий. Через війну осиротіло чимало тварин. Складні випробування, в яких українці живуть 2-й рік, по-справжньому розкрили їхні серця. Люди рятують чотирилапих, і неважливо, домашніх чи вуличних. За добу багато запитів на тварин, але хотілося, щоб цих запитів було кожного дня, не тому що у нас потопи і трагедія. Не місце їм жити все життя в клітках.
З трьох десятків евакуйованих із Херсона тварин залишилося одиниці. За кілька днів заберуть і їх. А волонтери готують нову поїздку, бо чотирилапих біженців ще чимало. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини. Бережіть себе і своїх чотирилапих друзів. Це всі новини на цю мить, а марафон триває.